Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна. Сьогодні відео про ідеї для сніданків, а саме 5 корисних сніданків у морозильну камеру. Звичайно, їх можна приготувати і відразу з'їсти, але я пропоную вам подивитися, які заготовки сніданків робила я, і, можливо, ви візьмете собі їх до уваги і також щось приготуєте. Перший варіант для сніданку – це сирники, всі їх знають, але у всіх різні рецепти. Я от зараз знайшла той, який підходить мені за всіма критеріями, найбільше подобається всій нашій сім'ї. Він без додавання борошна, замість борошна я кладу манну крупу, можна також використати борошно сімола. Дуже простий рецепт в приготуванні, тобто сирники легко готуються. У кисломолочний сир додала все відразу, тобто яйце, трошки цукру, сіль і манну крупу, змішала і все. Дістала. Єдине, що потрібно на 10-15 хвилин залишити, щоб манка трошки розбухла. Потім поклала тісто на дошку, зробила таку імпровізовану ковбаску і формую сирники. Сирники я відправляю в морозильну камеру і тим часом займаюсь приготуванням наступного сніданку. Це будуть сирні коржі. До кисломолочного сиру я відправляю натертий твердий сир і буду змішувати все разом з яйцем, з борошном і з додаванням італійських трав. Звичайно, можна тут використати будь-які інші спеції, приправи, трави, які ви любите, і додати сіль. Я захотіла зробити їх без солі. Мої коржі будуть круглої форми, їх потрібно розкатувати і заморожувати так само на пергаменті, тому вирізаю круглу форму. На один корж потрібно 2 заготовки з пергаменту, ви далі побачите, про що я. Форма діаметром у мене тут 15-16 см. Я зробила порцію на 4 таких коржі.
Кладу на пергамент одну кульку, накриваю іще пергаментом і от таким от чином розкачую, так не пристає нічого. І так само я буду і заморожувати. Вже коли буду готувати, тоді верхній пергамент знімаю, а на нижньому готую. Потрібно брати хороший силіконізований пергамент, аби тісто при випіканні вже не прилипало. І от тепер один на один корж я поскладала і кладу в пакет, і в один пакет, і в морозильну камеру. Потім все дуже легко дістається по одному такому коржу. Наступний сніданок буде з м'ясом. В мене є готові вже лаваші, такі маленькі тортилья. І діаметр десь, напевно, 17-20 см. Можна будь-який лаваш, до речі, взяти і вирізати, наприклад, круглу форму. Чому круглу? Тому що далі воно буде збиратись у вигляді тако. Фарш я розділила на дві частини, оскільки мені потрібен він іще буде на іншу страву. До цього фаршу я додаю тільки сіль і так само мої улюблені італійські трави. Добре перемішую. Наступним кроком є те, що потрібно розкласти м'ясо по лавашу, тобто по всій поверхні лавашу. До речі, у фарш, якщо ви любите, наприклад, можна покласти іще зелень або, можливо, часник. Я вирішила цього не робити. Ця страва буде заморожуватись у сирому вигляді, тобто отак, як є. Я просто кожен лаваш, кожну тортилью я загортаю у харчову плівку. Можна просто перекласти пакетами, наприклад. І заморожую таким чином. У кінці відео я вам покажу, як їх приготувати, що можна покласти туди, одним словом, вже готову страву. Я знову повертаюсь до приготування сніданків. Зараз я готую тісто для тонких млинців. Я чомусь думаю, що у кожної господині вже в її арсеналі купа рецептів різних, але я хочу поділитись своїм. Він готується на основі молока і частина молока, тобто частина кип'ятку. Якщо ви не готували ніколи на кип'ятку, то спробуйте, бо ці млинці виходять якісь, мабуть, ніжніші, ніж просто на молоці або, наприклад, взагалі на воді. Все просто, звичайно, як і всі страви, які я готую. Я намагаюсь показувати, взагалі я намагаюсь сама готувати, щоб було просто. Спочатку я дала у ємність яйця,
частину молока, цукор і сіль. Буквально хвилину розмішала і тепер порційно додаю борошно і залишки молока. Після того, як додала вже все борошно, все молоко, вливаю кип'яток і додаю в самому кінці олію. Млинці будуть в мене саме звичайна класика, частина з м'ясом, частина з кисломолочним сиром, тобто солодкі будуть. І от паралельно, поки смажаться млинці, я смажу м'ясо з додаванням цибулі, паприки і солі. І також, звичайно, італійські трави нікуди не ділись. Додаю їх скрізь. Обсмажую до готовності. Іноді, до речі, якщо ви також не готували так, то можете спробувати, це також смачно. Іноді я відварюю м'ясо, тобто з вареним. Спочатку відварюю, потім трошки обсмажую його з цибулею, перекручую у чаші блендеру, така однорідна маса виходить і також дуже смачно. І також готую начинку для млинців з кисломолочним сиром. Просто у кисломолочний сир додаю трошки цукру, можна додати ванільний цукор, якщо ви так любите. І все, і починаю скручувати. Млинці, до речі, я вирішила не заморожувати, оскільки ще були будні дні, і діти ходили на навчання, і їм так зручно діставати з холодильнику, і от вони 2 дні їли на сніданок млинці. Колись я готувала сирники, показувала на YouTube і робила їх з заливкою. І тоді мені написали багатенько коментарів з того приводу, що так ніколи не готували, не знали, що так можна, і цікаво було би спробувати. Тому поділюсь з вами таким рецептом, нехай буде так, і скажу, що з млинці з кисломолочним сиром також можна робити, я і так часто готую, з такою заливкою, і це дуже смачно. Потрібно змішати сметану, молоко, цукор або мед, це ще добріше, вершкове масло, перемішати все, залити і поставити, от, наприклад, отак прям у формі, поставити у духовку і приготувати буквально там 10-15 хвилин. Ну, це така смакота, звичайно, калорійно, але дуже-дуже смачно. І от ми зараз перейшли до того моменту, коли я вам хочу показати, як ці страви готувати. Це той лаваш, який ми готували буквально 4-5 хвилин тому, який з м'ясом. Я його просто кладу на змазану олією сковорідку, вибачте. М'ясом донизу накриваю кришкою і смажу на середньому вогні до готовності приблизно 5-7 хвилин.
Далі покажу, що роблю далі. Це сирний корж, кладу його в аерогриль на пергаменті. Готується він в мене 10 хвилин, навіть можна трошки менше. І також покажу, що далі з ним робити. І сирники кладу також в аерогриль. Повторюю, що сирники можна готувати не розморожуючи, за тим принципом, як ви їх готуєте чи на сковородці, чи у духовій шафі. Сирники в аерогрилі в мене готують спочатку при 180 градусах хвилин 5, а потім трошки збільшую температуру. От це той лаваш з м'ясом, я поклала туди сир, поклала помідор, огірок і ромен. Можна соусом будь-яким залити, але він і так доволі соковитий. Сирний корж так само наповнюю, тільки тут не моцарелла, а твердий сир, помідор, листя салату. Тобто ваша фантазія і те, що маєте у холодильнику. Це млинці зараз я вам показую з медом полила, заливку не робила. І сирники посипаю цукровою пудрою і буду подавати з полуничкою. Друзі, якщо моє відео вам сподобалось, було корисним, не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і, звичайно, я чекаю на ваші коментарі. Вдячна всім, бувайте, всім миру!